Інтрига зберігалась до останніх днів. Через фінансові проблеми гості з Київщини могли на матч не приїхати. Практично за кілька днів до гри гості вирішили труднощі з грішми і на поєдинок з'явились. Озброївшись 10 польовими гравцями та маючи в обоймі 2 воротарів, арсеналівці до останніх хвилин матчу тримали глядачів та тренерський штаб Неви у напрузі. Адже після 90 зіграних хвилин основного часу рахунок, як і після стартового свистка, залишався незмінним – 0-0. Лише у додатковий час тернополяни змогли двічі відзначитись у ворота суперника. Гра мені подобалась, тобто 2 тайми провисіли на воротах. Ну, це футбол, тим він інтересний. В кінцівці, як говориться, сломили сопротивлення, забили голи. Там треба було тільки перший забити, видите. Перший забили, і другий пішов. Моменти треба реалізовувати, стільки моментів, ну, це розкош. Спонсор нашої команди «Валідол» називається. Стадіон заповнен, нас дуже добре підтримували, тепло. Тобто гнали нас вперед, качество поля замечательне. Тобто ребята зробили все можливе і невозможне, щоб підготувати таке поле. Я ж кажу, глаз радує, і треба дати должне, ми на такому полі можемо показати хороший футбол. Тернополяни впродовж всього матчу мали козир у рукаві. На відміну від арсеналівців, тренерський штаб Неви міг проводити заміни. Цим і скористалися наставники Неви, провівши кілька вдалих ігрових ротацій. Досить насичена гра, важка, я би сказав, не проста прогулянка була. Забили на кінці матчу, відклали. В принципі, переважали по грі повністю суперника, але ця перевага ввійшла в голи, на жаль, ж на кінці. На відпочинок у тернопільської Неви часу практично немає, адже зараз команда посилено готується до другого попереднього етапу – Кубка України. Поєдинок відбудеться на стадіоні селища міського типу Вишнівці 26 липня. Жовто-зелені прийматимуть Івано-Франківське Прикарпаття. Стартовий свисток поєдинку пролунає о 18:00.